Так одразу і не скажеш, але я вмію копати картоплю і знаю, як вирощувати соняшник. Моє дитинство пройшло у Гайвороні, і теоретично я й досі там маю шматок землі. Я могла б його продати, але в Україні немає ринку землі. Я могла б здати його в оренду, але в Україні багато історій із віджимом землі. А от які варіанти в мене з'являться після земельної реформи? Сьогодні говоримо про ринок землі. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, що дасть українцям відкриття ринку землі? І чи лише українцям? На цю непросту тему сьогодні говоритимемо простими словами і з нашими гостями. Ми навмисно запросили до студії людей, які мають землю, які орендують землю, і тих, хто впливає на розподіл землі. Перше запитання буде до всіх, і прошу вас стисло відповісти, ви за ринок землі чи проти? Сергій Завалій, ви як представник найбільшого, можна, одного з найбільших агрохолдингів країни, мали б радіти цьому, ні? Доброго дня, Дарина, колеги, наші глядачі. Я зараз не буду говорити про те, що мали радіти чи ні, а ваше питання, воно і просте, і в свою чергу непросте. Як наша програма. І досить тяжко дати якусь однозначну відповідь. Звичайно, я підтримую запровадження і відкриття ринку землі. Але цивілізованого, правового, вільного, зрозумілого, прозорого ринку землі з чіткими правилами гри, захистом інтересів як орендарів, так і орендодавців і з прийняттям всіх необхідних законів. Після цього, будь ласка, відкриваємо ринок землі. А так, як, на жаль, це робиться зараз, я категорично не підтримую. Ну, ви хитро зробили. Я якби да, але все ж таки ні. Але ми почули. Сергій Левченко, ви як очільник і представник громади, цікава ваша думка. Що з цього приводу думаєте? Поки що коротко, так чи ні? Поки що коротко. Доброго дня, студія. Доброго дня, Дарина. Дійсно, ринок землі він повинен бути, і я думаю, що ніхто не скаже, що його не повинно бути, тому що ринок землі він надає право отім власникам земельних часток паїв нарешті реалізувати своє право. Не в такому форматі, як воно на сьогоднішній день обмежене, тобто право володіння, користування, а й надасть їм право розпорядження. Але знову ж таки, ринок він має бути більш таким прогнозованим, да, не так, як воно в даному законопроєкті. Тобто можемо надати там величезну кількість землі там якійсь одній особі, а якщо подивитися по території нашої сільської ради, яку я очолюю, то фактично ота кількість землі, то це вся сільська рада. Тобто, ну, є там певні зауваження, і далі, я думаю, ми про це будемо говорити. Ми ж повернемося до цього. А за межами населеного пункту земля належить громаді? Так, якщо ви знаєте, що після того, як були об'єднані територіальні громади створені, їм були передані в розпорядження землі сільськогосподарського призначення і за межами населених пунктів. Я думаю, взагалі всіма землями повинні розпоряджатися саме громади. Мушу вас зупинити, ми ще обговорюватиме це, але давайте спочатку усі стисло скажуть свою думку. Сергій Таровик, ваша думка як підприємця? Ну, в цій сфері потрібно навести лад. Угу. Те, що до цього вже прийшли, мене особисто радує. Це потрібно було навести лад багато років тому. Тому що оце ось невизначеність породила дуже багато різних схем, різних недомовок, різних проблем. І те, що зараз до цього підійшли, це дуже важливо. Особисто я вважаю, що потрібно навести лад. Можна дискутувати про те, як правильно, як неправильно, що робити, що не робити, деталі, це треба, але на цьому потрібно на лад, перестати спекулювати всім на цій темі абсолютно. Що стосується особисто мене, я вважаю, що потрібно, щоб ринок землі запрацював, потрібно, щоб цей величезний капітал, який є у нас в державі, почав бути капіталом, а не просто якимсь чемоданом без ручки. Це те, щоб це став фінансовим інструментом для того, щоб можна було здати в заставу, взяти більші там фінансові ресурси під цей ресурс і розвивати нашу державу. Тому що багато можна говорити, для того, щоб щось будувати, потрібно
капітал. Ти взяв, в тебе є земля, ти заклав і розвиваєшся, робочі місця, це податки, це українці в Україні на нашій рідній землі працюють, а не кудись від'їжджають. Тому лад потрібно навести. Тим паче, що хочемо чи не хочемо, тіньовий ринок він є. Але все ринок не тіньовий. Закон про ефітемзіс – це закон. І дотримується закону. Це не можна говорити, що це якийсь чорний ринок і все. Згідно наших законів, які прийняла Верховна Рада, отак хлопці і діють. Не можна говорити, що вони вийшли з правового поля. Пане вони Олексій, не вийшли. Але от... якщо ми зараз маємо всі стисло сформулювати свою думку, я навмисно вас залишила на завершення, тому що вашу позицію ми можемо навіть проілюструвати. Це був земельний форум тут у Кропивницькому за участі представників Кабміну і, власне, авторів законопроєкту про ринок землі. Тоді ви його критикували. Що ви скажете зараз? Минуло вже майже півроку. Але от сидить Роман Лещенко, до речі, він пропонував приїхати до нас, Бобернець, і я його запросив, ну так він не приїхав поки. То президент на зустрічі сказав, що я вас почув. Я не знаю переклад цієї фрази, як вона перекладається. Ну, він почув. Ми розуміємо, ну не ми, я про себе. Ми з Віктором Шміленко багато були на обговореннях ринку землі. Це був 11-й рік. Ми тримали на трибуні Верховного Раду, на балконі Шевченкові слова так само. Віктора вже немає, скільки років. Але я не такий категоричний, що нам не потрібно, потрібно. Попит-пропозиція. Ми розуміємо, хто хоче продати. 7 мільйонів пайовиків, які мають бажання. Там моя мама порахована, я не знаю, як це взяли. Що мають право. Право людини суверенне. Але хто має можливості купити? Ми не говоримо, ринок – це дві особи. Хто хоче продати і хто зможе купити. Питання, якщо ці гроші будуть за кордону, але, здається, мораторій накладений до цього продажу іноземцям, але ж ми знаємо, як можуть проникнути вони через наших людей, які, наскільки можна це прослідкувати. А друге – кредитні ресурси. Бо для цього треба земля, робота на землі – це інвестиції не в один рік. Це не завершене виробництво, як на мене. Там вкладаються складні добрива, які не дають на один рік. Це 5 років віддачі. Ти вкладаєш кошти на такий термін, на 5 років, на 10 років. Ми вже обговорюємо питання, да. Можна задавати? Можна, да, вже можна, да. Можна вже не стисло. І це теж не завершене виробництво. Там в законі прописано першочергове право. От я не знаю, 100 гривень більше – це поб'ється першочергове право. А першочергове право – людина, яка на цій землі працювала і вкладала, як незавершене виробництво. І в цьому теж є дуже багато запитань. У мене більше запитань, ніж відповіді. Я не знаходжу відповіді. Знаєте, що? Ми не прийшли до вашої стислої позиції, але я розумію, що вже виникло багато запитань і уточнень. А тобто ви в процесі, між просто і не просто. Окей, я б хотіла також, щоб ви долучилися. Тезис. Я думаю, що отут саме всі колеги, які присутні зараз в студії, мене підтримують, що дійсно питання воно непросте і однозначної відповіді не буде. Чи за, чи проти. Але всі підприємства аграрні зараз працюють реально в режимі очікування. Да. Ми не розуміємо, чи буде скасовано мораторій, чи не буде скасовано. Якщо він буде скасовано, які будуть правила гри? 4000 поправок подані, закон прийнятий в першому читанні. Незрозуміло, в якій кінцевій редакції він буде прийнятий. Тому нам би всім вже хотілося якоїсь ясності. Ну, до літа обіцяють представники «Слуги народу». Ну, зрозумійте, для бізнесу що важливо? Гарний інвестиційний клімат, зрозуміла система оподаткувань, справедливі податки. І незалежна судова система, до речі, це дуже важливо, щоб був захист і гарантії, тільки тоді прийдуть інвестиції. І можливість планування для того, щоб, як колега зазначив, щоб виростити якусь будь-яку сільськогосподарську культуру, потрібно не рік і не два. Потрібно планувати сівозміну, які
землі, можливо, в цьому сезоні будуть під паром. Як закупити ці добрива? Як взяти, попрацювати з банками, кошти залучити? Тому потрібно кожне підприємство, воно повинно планувати свою роботу. В цих умовах, в яких ми зараз працюємо, вибачте, але це неможливо зробити. Тому що всі вже в режимі очікування. Хотілося б уже більшого розуміння. Хотілося б почути представників від влади, як вони це бачать, запровадження ринку землі. Ми були проведені якийсь там ряд круглих столів. Але ми бачимо, що ринок землі розділив наше суспільство. Можливо, поїхати потрібно до людей в райони, в об'єднані територіальні громади, вийти і пояснити, який буде ринок землі, які є плюси, які мінуси. Потім, я думаю, прийти до якоїсь спільної думки. Пан Сергій, ну тут ще дуже важливо просто дати відповідь, що ми хочемо будувати. От концептуально, тобто ми хочемо, щоб в нас зайшли транснаціональні корпорації, і в нас не стало села. Абсолютно. У нас максимум, що вообще, ми обмежилися, це районними центрами. Чи ми хочемо, щоб нас, наші люди працювали на нашій землі? Ми будуємо там строго на вітчизняному роботодавцю, на вітчизняному працівнику. Чи ми працюємо під міжнародні корпорації і банки? Це концептуально. Від цього вже інструментарій. Правильно. Тобто, чи в нас є обмеження на покупку, чи ми, хто бенефіціар, чи юридичні особи, чи фізичні. Фізичні. На сьогоднішній день ми взагалі нічого не розуміємо. Нам кажуть, що ну, будуть, є обмеження ті, які зараз договори прописані, вони щось будуть, а може вони взагалі завтра втратять чинність. Тобто все може перевернутися з ноги на голову, з голови на голову. Те, що говорять про те, що там її обов'язково всі продадуть, не продадуть її обов'язково всі. Звичайно. Тому що за останній, я з 2002 року працюю, орендна плата, якщо говорити в доларовому еквіваленті, виросла в 15 разів. Ну, і максимум, що вона може вирости, це там ще в 1,75 рази. Все. Більше вона не виросте. Ціна, там, та, яка там сформована, та, що грошова оцінка, вона може вирости, може не вирости. Теж потрібно дивитися. У нас йде війна за 300 кілометрів від нас, фактично. Це два дня танки тут. Буде хтось приїде з грошима вкладати, викупляти ту землю, чи не буде? Чи можна в благополучній там, Польщі, чи Європі, чи будь-якому частині світу кинути? Що стосується технологій, питання тільки в тому, що є вода, буде щось рости, не буде рости. Все. Знаєте, ви накрутили так, що ми самі себе лякаємо. Ми вже боїмося своєї тіні. Ну, про міфи от, і страхи да, ми також от, поговоримо. Фермер, який один мені казав, от я за ринок землі тільки цивілізований. От слово цивілізація мені задає питання, що це таке. Не секрет, що рейдерством займається один з одним. Ну, не американець приїхав забирати в сусіда, знаючи, що воно йому не належить. Ну, йому. От просто не, це наші люди. І оце цивілізація, слово, стосунки, правила гри. Да, от основне. Не тільки закони прийняти Верховною Радою, а й виконання цих законів. Конституція, вона сама краща в світі. Ми ж так розказуємо, які ми хлібосольні, які ми там це. Конституція, вона сама краща, шановні. Ми, але ви говорите зараз да. дуже правильні речі, да. але ви говорите про якесь ідеальне суспільство. Да. На жаль, не можна зараз сказати. Окей. Так, але щоб працювати на ринку землі, працювати в якомусь бізнесі, повинні правильно бути правила гри. Тобто прийняті всі закони. Сформований кадастр, можливо, запроваджено земельний банк. Повинна працювати держава і державні органи, які повинні, вірно ви зазначили, контролювати ці всі процеси. І повинні ті закони, які прийняті, повинні виконуватися. Після дотримуватися. Да. Після цього, я думаю, ринок запрацює. А відносно міфів, то їх дійсно дуже багато. І я, звісно, погоджуся з тим, що ви говорите, але зараз ми всі апелюємо до того, що добре було б, аби ми довіряли судам, аби люди у нас розуміли один одного. Не можу не згадати, хоча ми говоримо зараз про інше, але випадок із тим, як зустріли наших співгромадян у Полтавській області, ну, він дуже красномовний стосовно ставлення один до одного, і то,
що навіть для рейдерства потрібні двоє або ну кілька людей. Мається на увазі, що це не вона когось конкретного. Я хочу долучити Сергія Левченка до нашої розмови, тому що багато хто з вас зараз згадував роль громади у цьому. І цікаво, чи власне зможе громада стати учасником цього ринку землі, коли він буде відкритий. Ну, давайте я буду на прикладі нашої громади. Так, звісно. Тому що, ви як очільник великої сивилинки. Я розумію, скажіть. Що, в принципі, загальна кількість сільськогосподарських земель досить суттєва по Україні. Але якщо дивитися в розрізі нашої громади, да, то от із тої кількості сільськогосподарських земель, які нам були передані в розпорядження, по великому рахунку ми зараз не знайдемо тих земель, які фактично ми можемо виставити на продаж, або якщо це там буде потрібно. Да. Тому що є там землі, які перебувають в постійному користуванні фермерських господарств, це рілля. А в більшості це у нас пасовища, перелоги, яри, балки. Ну, тобто такі землі, фактично, на яких провадження сільськогосподарської діяльності, окрім там вирощування худоби якоїсь, ну, я думаю, неможливо. І зараз сказати про те, що щось громада виграє з того, що вона виставить якусь частину земель на продаж, ну, не можу я сказати. Ну, це те саме, що з акцизом, наприклад, да? Акцизний податок на пальне. Якщо в громаді є там декілька заправочних станцій, вона отримує цей податок. Якщо їх немає, то громада нічого з цього не має. Так само і тут. Є, звісно, інші території, в яких ще залишились державні сільськогосподарські підприємства, в яких землі не розпайовані, які залишаються державні, да, там цей ресурс є. Тому я думаю, що тут в більшості випадків ну, закон нам не каже про те, що ми будемо зобов'язані продавати цю землю. Да? А, і тут, я думаю, велика роль буде депутатського корпусу і очільника тої сільської ради, які будуть дивитися, а що ж краще? Чи краще надавати в оренду і отримувати невелику плату, але щорічно? Чи краще продати ту землю, виконати якийсь певний об'єкт соціальний чи будь-який, але ж потім отримувати вже мізерну плату, як земельний податок. Якщо якийсь відсоток від оформлення договорів купівлі-продажу земельних ділянок буде надходити саме в місцевий бюджет, це і є ті кошти, які громада може отримати після запровадження вами, ринку землі. Тут ми тут маємо з вами теж говорити про те, великий продається земля приватної власності, будь-якої, чи то продається, будь-якої. Тобто будь-якої власності. Да. Якщо просто це давається земля комунальної власності. Абсолютно так само цей масив землі. Ж, це асоціація фермерів, яку я представляю в області, от буде 30-й з'їзд ювілейний асоціації фермерів, то вже скільки років говорить предмет оподаткування гектар землі. От логічно, громада, щоб мала 4 тисячі гектарів і 1000 гривень, це щоб було суттєво, але більше ніяких податків ти не платиш. Ти заплатив один єдиний податок з гектара землі. Як ти господарюєш, це вже інша справа. Якщо ти там бур'ян, вибач, ти... То пан Сергій каже про те, що із продажу землі певний відсоток громади, тому що це логічно і правильно. Ну, логічно. Ця земля на території. Це на території громади. Так само як громади. Людина працює на території, платить в громаду, нехай громада будує інфраструктуру і все остане для жителя. А тут треба розібратися знову ж таки по праві власності, тому що якщо це комунальна власність і громада продає комунальну землю, то вся плата зайде в комунальну, ну, в громаду. Да? Якщо це продає приватна особа, то фактично це кошти приватної особи. Якщо якийсь відсоток там буде запроваджений, що він все одно має зайти, це нотаріус, то це вже відсоток. Якщо це земля державної власності. У нас є військовий збір. Так само це було б якби як мито, як акциз. Це було б правильно тоді. Тоді б це було правильно, щоб наповнювався місцевий бюджет. Це була бюджет, б, в даному випадку реальна децентралізація. Саме фінансова децентралізація. Земля знаходиться на території певної громади. І абсолютно логічно, якщо але кошти, це, податки надходять саме в бюджет але, цієї але це наші побажання такі. Це побажання. Але в тому, що закон не тільки побажання, я знаю, що така правка є, вона є, зареєстрована в Верховній Раді. Але в кого є сумніви, що в другому читанні цей закон буде прийнятий? Хтось сумнівається? Я думаю, що буде прийнятий. Його потрібно було приймати ще 10 років назад. От я а що ми будемо відтягувати зараз? Я до чого веду? Я розмовляю зі своїми колегами-фермерами, і в, ну, в цю справу, чи що в країні, політики, от наскільки їм зробили теплу ванну, бо я був на слуханнях в Верховній Раді, в комітетах, я бачив оці спектаклі назвою «Собачі бої»,
І кожний політик казав, тут на трибуні повинен стояти той фермер чи той сільхозвиробник, що хоче продати. Але так, трибуну їм і не дали нікому. І вони от розповідали, як вони за народ, як вони цей, будучи в опозиції, а при цьому були в коаліції. І воно вийшло на такий рівень, ну, воно підштовхує до того, що треба його приймати. Бо просто одне вже відтягування часу, да, його правки треба внести, але 4 тисячі правок – це для того, щоб затягнути процес. Ну, звісно. Ні в якому разі воно не вирішує питання інтересу мого. Це просто для того, щоб на цьому виступати, що ми от зробили, ми це зробили. Ну, це для піару, а не для людей. Давайте будемо говорити про те, що нам дасть, якщо воно вже буде. Я б хотіла зупинитися на тому, що зараз вже роблять фермери і як готуються до ймовірного відкриття ринку землі. Я хочу просто таку детальку навести. Тобто ходять чутки, що навіть, ну, власне, писали ЗМІ про це, що фермери навіть вирізають худобу, щоб накопичити кошти. Це неправда. І у нас навіть є скрін новини. Це все одно, що сказати, знімають верхній шар родючий ґрунт. Ну, дивіться, я сказав. Виробництва. Дивіться, я готуючись до цієї програми, спілкувалася із власними знайомими, щоб просто бути більш глибше у темі. То справді, ну, можливо, не вирізають худобу, але акумулюють кошти для того, щоб бути готовими, тому що відкриття ринку землі, зрозуміло, що це можливості, і для цього потрібні кошти. То як, наприклад, особисто ви готуєтеся? Що тут готуватися чи не готуватися? Витягнув чулку та й все. Ні, питання в іншому, дивіться. От, буде якийсь перехідний чи не буде якийсь перехідний період. Тут потрібно розуміти одне. Те, що він потрібний, однозначно. Що отримують ми всі люди від цього, що його запровадять? Потрібно, щоб гроші прийшли на території. От, однозначно. Якщо гроші прийдуть на територію, буде жити село, буде жити район. Тобто потрібно 100% обмеження на те, хто має купувати. От в Австрії ви з сусіднього села, в іншому селі, без згоди всієї громади, не купите сотку землі. От розумієте, не купите. Тому що нам Іван з іншого села не зрозуміло, чим там займався, що він нам тут не потрібен. Ми собі живемо своєю громадою, от ми її наповнюємо, от більше у нас виходить менше. Це головне. А так у нас, вибачте, зараз робиться це все, щоб заточити все під банківську систему. Зрозуміло, що банківська система наша, ну, це краплина в світовій банківській системі. І для пенсійних західних фондів, і для страхових компаній не є проблема якусь частину грошей дати сюди, купити актив по любій ціні. Скільки він там би не коштував. І знати, що вони будуть, їхній народ там буде накормлений, тому що вони будуть розподіляти, куди будуть йти харчові потоки. Населення світу збільшується. Ну, не в геометричній, а в арифметичній прогресії. Їсти хочуть всі. Землі більше не стає. Продуктивність збільшується на невеликий відсоток щороку, продуктивність землі. Тому вони борються, власне, за те, щоб накормити свій народ, щоб у них було що їсти, що пити. І під це все підв'язаний і Міжнародний валютний фонд, і всі банківська система світова з усіма організаціями світу. Моя особиста думка. Тому тут будемо ми мудрі чи не мудрі, щоб вона залишилася за нами. І ми, ну дивіться, це не дуже смішно. Ми виробляємо, половину соняшникової олії в світі. Але ціну на соняшникову олію в світі ми не диктуємо. Не диктуємо. Той, хто виробляє половину літієвих руд, диктує ціну на літіонні батареї, які в кожного в мобільному телефоні використовуються. Яка ні, вони будуть сьогодні коштувати $200, а не $50, хоча їхня собівартість $30. Ми не можемо це зробити. Чому? Тому що ми суб'єкт, а не об'єкт. А нам потрібно стати об'єктом. І це потрібно, щоб була саме головна державна програма. Об'єктами. Але наскільки ми готові? Просто готові підтримати? Я підтримую, я не жартую. Але ж я узнав, скільки землі колеги-сусіди вже купили. Мій сусід купив 400 вже гектарів. Дарина, другий купив 100 гектарів. Третій 50 гектарів. Один купив помешкання в Іспанії. Інвестиції. Ні, ну це ж ми говоримо про те, що фактично тіньовий ринок він є. Що зробив сусід. Ні, так це погано чи хорошо, що він купив? Ні, ти його правий. Ні, погано чи хорошо? Ні, ваша думка, це хорошо чи погано? Та я просто одне, що... Краще, що купив американець або купив німець, це було хорошо, а як купив сусід, це погано. Я про себе знов кажу, не ми. Ми хочемо наші інтереси, він в цьому є,
представити на державний, що це от ми отакі захищаємо інтерес. Ми захищаємо нашу людину, ми захищаємо. По-перше, я зводю до того, наскільки мій є інтерес. От мій інтерес є в цьому чи немає? Я не дурю нікого, і це щиро. Коли розповідають, що герої стануть за тим 7 мільйонів, в мене недовіра, бо це фрази виучені десь, заучені десь вони. Він погано зробив, що купив, чи хорошо? Та... Ви за чи погано? Бачите, як ваш сусід запав його право. Нам... Ні, ви, як відносите, особисто ви. Це хорошо, що він купив, чи краще, щоб американець купив? Ну, вранці я погано, а ввечері хорошо. Ну, мова не йде зараз про американця, як мінімум. Давайте вам коментар, і хочу одну цитату використати, долучити до нашого обговорення. Дуже коротко. Звичайно, всі підприємства готуються до запровадження ринку землі. І дійсно, ви вірно зазначили, що в першу чергу акумулюються, звичайно ж, кошти. І ми розуміємо, що майбутнє – це за переробкою. Я не буду зараз говорити про підприємство, де я працюю. Я думаю, що більшість підприємств, можливо, вільні кошти вклали в придбання сільськогосподарської техніки, посівного матеріалу, ЗЗР, можливо, в будівництво складських приміщень. Але наразі, так як я спілкуюся із колегами, які працюють в аграрному бізнесі, це не відбувається. Тому що дійсно більшість підприємств акумулюють кошти для того, щоб для старту земельної реформи. А питання дійсно дискусійне. І саме цікаво, я спіймав тільки що себе на думці, що ми з вами і з колегами говоримо на дану тему, я не знаю, хвилин там 10, 15 чи 20 уже, і не прозвучала можливість придбати. Ми говоримо продати землю, продаж землі, запровадження ринку. Але це правильний ринок – це коли один продає, інший може придбати. От чи є наразі можливість в громадянина придбати земельну ділянку? Чи знайдуться кошти, які банки будуть працювати і чи буде кредитування, чи будуть якісь державні програми по компенсації відсотків, можливо, по кредитним коштам? Ну, немає відповіді. Нема ще відповіді, якщо буде, а це вже ж далі. Да. То це вже далі. Потрібно концептуального немає. Не говоримо концептуально одне, будемо продавати. Підкину ще один такий фактик для обговорення. Минулого тижня у Кропивницькому був екс-міністр аграрної політики, а нині нардеп Іван Кириленко. Mm-hmm. Він також висловлювався з приводу ринку землі, і можемо зараз послухати фрагмент. Запобіжник перший, єдиний. Відкликати цей закон, негайно відкликати, щоб, не дай Бог, стрьомно не відбулося, коли відбудеться голосування в шерсті, нічого не поміняєш. Нічого не поміняєш. Звернемося, звичайно, до судів, до всього, але ви знаєте, що це далі буде. Це той закон, який не вдасться повернути назад. Це та власність, за яку не з вилами вийдуть, з автоматами з усім вийдуть захищати. Нічого не зробимо вже. Відкликати цей закон, зупинити. Ви ж бачите, порівняно з тим, що було внесено, що зараз, скільки змін за 3 місяці. А давайте ще 3 місяці. Що буде через 3 місяці? Хто знає? Відкликати. Не на часі. Не з нашим щастям. Мене вразила частина про чорноземи. Тобто, можливо, у нас це настільки погано, що ніхто нічого не захоче купувати. Це партійна кричалка. Тобто, да, хай буде, як зараз все деградує, так, хай далі буде. Соняшник, да. Я вам кажу інше. Ми робимо щороку аналіз ґрунтів. От я вам хочу сказати, всі нормальні компанії роблять аналіз ґрунтів щороку. От я вам хочу сказати, за останні 18 років органічна речовина, про що говорить пан, у нас збільшилася на 1,2%. При тому, що коли ми брали землю, було 4,5 гумус, зараз у нас до 6 вже гумус у полях. Тому що ми займаємося наутілом, скажімо, землеробством. І якщо, ще одну секундочку, щоб вже коротко. Якщо там буде власник уже, зараз я взяла будь-яка людина в оренду, сіють соняшник 8 років. Якщо то буде вже його земля, він вже там 8 років соняшник не буде сіяти. Він вже буде там сіяти правильну, грамотну сівозміну, він вже буде думати над тваринництвом, щоб вносити органіку, для того, щоб земля була кращою, щоб вона була родючішою, щоб було що подати іншим поколінням. Да, не можу промовчати. Прозвучало, ну, звісно, що там, де працюють великі агрохолдинги, знижуються. Як там пан говорив? Ну, все погано, ключовий меседж. Ганьба. Тобто, ви все псуєте. Да, все погано, зрада. Да. Ну, абсолютно це не так.
Тому що аграрні підприємства, будь то великі, середні і з невеликою кількістю землі, працюють з розрахунком не на один рік, а на 5 років, на 10 років. Працюють з великими поставщиками і засобів захисту рослин. Дотримуються аграрних технологій, тому що саме якщо в обробітку значна кількість землі, це дає, скажімо так, для маневрів більше можливості. Одна культура сіється, потім інша, там пари, так, угу, як це повинно робити. Тому саме на великих аграрних холдингах і повністю дотримується ця технологія. Є можливість впроваджувати новітні технології, придбання гарної сільськогосподарської техніки. Тому я категорично не згоден. Я хочу сільському голові, бо я ще тряну, я не витримую. Але я тут прозвучала така дуже слушна думка, да, що дійсно, якщо ви стаєте власником цієї землі, то ви ж розумієте, що ви її отримали не на сьогодні, не на завтра, а отримали на ціле життя, да, а потім ще й ваші спадкоємці також її будуть використовувати і псувати той, те майно, яке ви отримали, ну, я не думаю, що буде хтось зацікавлений в цьому. Тому зрозуміло, що інститут власності в цьому випадку він буде стимулювати того ж самого фермера, який придбає цю землю, щоб її використовувати не один рік. І це дійсно так. А стосовно того, там дотримуються технології, не дотримуються, ну, фермера краще розкажуть, бо як органи місцевого самоврядування ми ще поки не можемо влазити в їхні там технології, чи вони дотримуються, чи ні. Але наскільки я бачу, по тому, що відбувається на нашій території, то в принципі фермера працюють, вони поля вносять, чисті, да, такі, поля чисті. Да, якщо ми візьмемо років там 10-15 тому, то в нас були деякі поля, які взагалі стояли необроблені. Да? Зараз такого немає. Зараз все оброблено і зараз забур'яненості такої немає. Бо раніше ми виїжджали, поля свіріпи стояли, жовте, все цвіло. Ну, зараз такого нема. Оброблення. Тобто дійсно сільськогосподарські підприємства, фермера, вони працюють над тим, щоб віддача від цієї землі, яку вони орендують, щоб вона була якомога більша, щоб вони мали можливість і розрахуватися з тим орендодавцем, який їм надав землю, і щоб у них ще залишився ресурс для того, щоб оновлювати своє виробництво, вкладати кошти і, звісно ж, потім отримувати знову ж таки той прибуток. Ну, мені аж зараз так трохи спокійніше стало, тому що я, відверто кажучи, також скептично ставилася до цієї промови. Але все ж таки мені було цікаво почути від людей, які безпосередньо у цій сфері реалізуються. Хочу. Так, жгіть. Та слова Віктора Чміленка, знову ж, як ми бачимо село. Відродимо село, лозунги, державний проект. На це потрібні кошти. Державі нема коштів. Відкидаємо. Бізнес. Чисто бізнес. Косимо, продаємо, гроші в офшори можна, якщо можна, і все далі. Або спосіб життя, як живе Польща. Ферма сімейного типу. Є обмеження. Людина не може себе обмежити. От природа людини така, що вона не здатна себе обмежити. Я про себе, знов таки. Я ні в якому разі. І от потрібно обмеження. Але це обмеження повинно бути безапеляційне, без ніякого цього. Потім, господар. От село Олексіївка, я на зустріч з президентом говорив, що я Олексій з Олексіївки, да? І в селі Олексіївки є людина, яка хоче продати пай. Ну, природньо вона є. Можливо, вже продала, можливо, там все. Але в селі Олексіївка нема людини, яка спроможна купити пай. Це молоді люди, які повертаються в село, порвавши спини свої на будівництві, десь там на хмарочосах в містах. А вони хочуть працювати, як їхні батьки, діди працювали. В їх є можливість стартова безкредитної історії отримати кредит в банк? Немає. Бо я знаю, що таке банк, і потрібно мати історію якусь, щоб тобі надали кошти. От вони доступу не мають до цього. От коли ці гроші будуть ззовні села Олексіївки, а можливо ззовні країни, України, то вибачте, села Олексіївки не буде. Це буде просто люди доживати, які будуть чекати, коли завезуть воду, коли завезуть хліб. Може і видовище, якщо... Ми вже маємо... Село Олексіївку стримує, чесно кажучи, не земля, а робочі місця. І будь-яку... Це проблема, так. Іменно робочі, саме робочі місця. Господар, робочі місця може, але найманий працівник не через 5 років трактор, в якому не буде оператора. Це вже реальність. Будь-який населений пункт утворюють робочі місця. Заробітна плата і споживання. Тому що якщо є заробітна плата, є там
Медик, є учитель, є лікар, є там дитячий садок. Ну, нема роботи, правильно. Там нічого немає. Подивіться на Детройт. Були робочі місця, все працювало. Зараз половина Детройта нема. Так само будь-де. Тому утримують, як знаєте, як кажуть, що школа, село, от нема школи, нема села. Ні. Тільки робочі місця і заробітна плата. Все. А потрібно робити, думати, де нам додатковий ресурс взяти, гроші де взяти. Мені потрібно господар. Нашій країні потрібен господар. В цих. І робоче місце – це нормально. Це людина, якщо не може на більше… Скільки ж ми вже будемо говорити, що потрібен господар? Ні, так я ж до чого веду? Яку схему ми хочемо? Робочі місця – це хорошо. Ну, от дивіться, давайте на прикладі. Але під Верховною Радою я бачу найманих працівників, які тримають плакати, бо їхні господарі відпочивають в Турції чи десь. А вони стоять біля того проти ринку землі. А до його підходить журналіст, питає, а ти чого? А мені… Вибачте, це те, що, як Дарина навела приклад, 100%. Тих подій, які були вчора, коли наші українці не могли повернутися до себе на батьківщину. А чому так? Так, причин багато. Але одна із причин, я вважаю, що в даному випадку не було комунікації між державою, державними органами і суспільством. Я все-таки хочу встигнути цієї теми торкнутися, тому проситиму стисло, але все ж таки. Як офіційний ринок землі вплине на право власності? Чи не доведеться, умовно, вам, Олексію, знову створювати збройний загін самооборони і захищати власні землі? До речі, якщо можна, то і у двох словах розкажіть, чи минулого разу це завершилося, а особливо, чи довелося вам застосовувати зброю тоді? Ні, більше воно спрацювало на випередження інформаційна компанія так звана, завершилась тим, що одна сказали, що бобри з лучами не трогаємо. Сприяло. Там, чи відходимо там, чи все. Спрацювали ми на випередження, але ситуація, я не скажу спокійна, бо вона тривожна. В чомусь, можливо, ми самі винуваті, ми накручуємо градус десь дужче і дужче, лякаючи один одного, до мене не прийдуть, до тебе прийдуть. Але ця ситуація, ну, потрібно з неї виходити. Є вхід, шукати вихід. От потрібно приймати. Але, щоб ми зрозуміли, яке майбутнє, я про себе знаю, яке майбутнє моє і моєї родини. Бо 28 років фермерства, чи це, можна сказати, що проект, який закривається, чи подати по спадщині. Бо крім того, що довіра до одного, ще канадці сказали, що у вас відсутня спадковість поколінь. От я хочу по спадщині передати свою справу внукам, дітям, може, внукам. От моє таке бажання. Але, ну, щоб це було зрозуміло для мене. Щодо права власності за умов ринку землі, як думаєте? Ну, дивіться, тут зрозуміло, що право власності має бути в нас недоторкане, і воно має бути гарантоване державою. Давайте подивимося, хто у нас впливає на реєстрацію цього права власності. Це у нас реєстратори державні, це у нас нотаріуси. Тобто, фактично, тут має бути чіткий запобіжник, встановлений державою, щоб жоден реєстратор або ж нотаріус подумав би перше, ніж зробити якусь реєстраційну дію, що воно має їм чим цим виплисти. Да? Бо на сьогоднішній день ми маємо безліч таких прикладів, коли є земельна ділянка в одного чоловіка, завтра вона перереєстрована на іншого, але людина не робила ніяких дій зі свого боку, щоб її перереєструвати на когось. От тут має бути дуже такий встановлений чіткий, жорсткий запобіжник з боку держави. Я думаю, що дійсно, саме держава повинна контролювати всі ці процеси. Створення загонів самооборони – це гарно, але концептуально, я вважаю, це не вихід з ситуації. Потрібно врегулювати це все на рівні держави. І щоб ті закони, як про те, що ми говорили, щоб вони були не тільки прийняті, а і вони дотримувалися. Це вимушений захід, але вас, власне, тоді поставили у таку ситуацію із рейдерством. Ну, я надіюся, що все-таки, і всі ми віримо в краще майбутнє, що це дасть велику користь для держави в будь-якому випадку.
Хотілося, щоб держава поставила запобіжники різного роду і на реєстраційні дії, і на обмеження кількості землі, і на те, щоб не було всяких маніпуляцій, спекуляцій для того, щоб не допустити сюди, чи допустити навпаки, якщо це люди скажуть, західного там інвестора чи не громадян України, тобто в цьому плані. Тому я все-таки дивлюся в майбутнє із оптимізмом, що наведеться лад, і нормально з певністю майбутнє будуть розвиватися сільські території, господарства, підприємства, бізнес, що народ стане багатим. Не від того, що продасть, а від того, що буде працювати на землі, і країна буде щасливою. Тому я дивлюсь на це з оптимізмом. І от на завершення я маю дуже коротке питання, на яке ви можете відповісти просто так чи ні. Ми починали з короткого питання і завершуємо ним. Кожен із вас має свою землю. Не ту, яку пов'язана з вашою роботою, а безпосередньо, ну, я так розумію, що кожен має. То якби ви мали таку можливість, от в Україні вже відкритий ринок землі, ви б продали свою землю? Ні. Ні. Питання ціни. Цікаво. Ну, я, ні, ну, в мене нема ще землі своєї. Ну, тобто ви займаєтеся фермерською? Ну, є фермерська земля, але її ж статус, поки вона не під статусом. Можливо, я куплю її. Дай якщо Бог. У вас з'явиться своя, ви, ну, власне, якщо ви її тільки купили, то наше питання забудуть. А ще кину шапку, ну, скажуть, там моя. Тут слухають, питання в будь-чому, тільки ціни, насправді. От в будь-чому. Ну, це відповідь бізнесмена. Власне, тобто, я почула. Да, за 2 копійки не продам, за те продам. За 100 не куплю, за 5 куплю. Так. Це питання ринку, і воно все відрегулюється, абсолютно. Тут ні, немає однозначної відповіді, простої відповіді ну, немає. Не тільки ціна, тут просто спосіб життя. А що я буду робити, коли в мене земля, вибачте, будь ласка, біля моєго помешкання, 90% пащиків не обробляють її. Йому, як то кажуть... Ні, так я за себе, це питання за мене. Це мала бути коротка відповідь, нагадую. Отож, чим завершиться земельна реформа, ми побачимо згодом. Я дуже дякую нашим гостям за те, що ми мали можливість обговорити цю тему із різних боків. І, звісно, ми повернемося ще не раз до цієї теми. Дякую нашим глядачам за те, що дивилися. Мене звуть Дарина Романська, і ми з вами побачимося рівно за тиждень. Це було ток-шоу «Просто непросто».